Ще раз всіх вітаю сьогоднішнім днем, Днем Гордія. І сьогодні у нас 16 вже січня 2022 року. І за три дні ми будемо святкувати свято Водохреща. Кажуть, від Романа до Йордана святки тривають. Тобто ви зрозуміли, Романа у нас 1 грудня, Йордана у нас 19 січня. І основні святки завершуються саме освяченням цієї йорданської водички. Чекаємо свята, чекаємо всього доброго, щоб водичка ця свята нас оберігала, захищала, лікувала і дарувала нам мир, спокій. Перш за все, в наших душах, потім в наших сім'ях і в нашій державі, і у цьому світі. Будьте здорові, будьте щасливі. Дякую всім, хто дивиться наше відео. Бережіть традиції, бережіть українське, бо воно найкраще.